Доброго дня. Телеканал «Вітер» продовжує свій непереможний марафон. Я маю сказати, що ми намагаємося розширювати географію наших гостей. Робимо це зараз завдяки технічним різним можливостям, через те, що складно і добиратися, і люди, зазвичай, які з нами спілкуються, це зайняті люди, активні люди. І отже, сьогодні ми маємо можливість дізнатися більше про те, чим живе Новоархангельщина. І в нашій студії віртуально, але тим не менш присутній, пан Ярослав Козаченко, він є головним лікарем Новоархангельської лікарні, він депутат селищної ради і голова фракції «Європейська солідарність» в селищній раді. А загалом дуже активна людина. Доброго дня. Дякую, що ви знайшли час на спілкування. Доброго дня. Пане Ярославе, сьогодні дещо інакше виглядає Кіровоградщина, як ми звикли до того, так, відбувся інший поділ, інші там територіальні, тепер маємо райони, межі, от, є територіальні громади, але тим не менше, я знаю, що люди спілкуються між собою, і я знаю, що володіють інформацією зазвичай про те, як живе увесь там регіон, той чи інший нашої області. Отже, про, говоримо Новоархангельщину, і, зокрема, безпосередньо про сам Новоархангельськ. Скільки сьогодні саме налічує ваша громада у рамках нового поділу людей? Ну, район, наш Новоархангельський район поділився на три територіальні громади. Це Новоархангельська територіальна громада, Підвисоцька територіальна громада і Надвиська територіальна громада. Найбільша громада – це, звичайно, Новоархангельська, за рахунок самого селища. На даний час Новоархангельська громада налічує близько 12 тисяч населення. 12 тисяч населення. 7 тисяч. Співпрацюємо, як і центр наш, наша центр первинної медико-санітарної допомоги, залишився один, він не поділився. І тому включає в себе амбулаторії, які знаходяться в цих всіх трьох громадах. Співпрацювати із сільськими селищними головами, пробуємо спілкуватися, в принципі, знаходимо спільну мову, маємо, відчуваємо допомогу від цих сільських голів. Помірно, всі працюють зараз в нових реаліях. Ну, спробуємо співпрацювати з усіма і знаходити спільну мову. Війна змінила ситуацію? Тобто стали більш тісними контакти, зв'язки, обмін інформацією, ресурсами, можливостями між громадами, які вас оточують? Змінила. Більш з'єднала їх між собою. Ну, люди в нас, мешканці цих громад відчували, не були роз'єднані і після цього адміністративного роз'єднання. Але війна з'єднала всіх мешканців тим, що всі знають свою кінцеву мету, до чого нам треба дійти. І цим всі займаються зараз на місцях. Пане Ярославе, скільки сьогодні, якщо ви володієте такими відомостями, є людей, переміщених осіб на території вашої громади? І чи маєте ви ще потенціал для прийому цих людей? Через те, що Кіровоградщина, ну, багато людей вже в себе розташувала, вони зазвичай концентруються в великих містах, але вже складно з житлом. Ну, Новоархангельщина – це завжди була така сільськогосподарська регіон. Великих підприємств на нашій території не було, що і призвело до того, що житловий фонд – це більше такі приватні будинки. Да? На даний час Новоархангельщина прийняла, Новоархангельська територіальна громада зареєструвала 880 переселенців. Це ті, що пройшли через СНАП тільки Новоархангельський. І близько 400 – це ті, що зареєструвалися в дії. Підвисоцька громада – приблизно 127 переселенців, і Надвицька – 230 переселенців. Розміщується, більшість розміщується по
приватних будинках. Хто приїхав до родичів, хто винаймає пусті якісь приміщення. В Новоархангельську є два місця, це дитячі садочки в селі Торговиця, і в Новоархангельську в самому дитячих садочках є більш компактне проживання переселенців. Ну, їх небагато. В Торговицькому садочку 23 людини проживає, а в Новоархангельському 18. Угу. З нашої сторони, з медичної, так як була таке дано нам завдання, рекомендації відвідати цих переселенців, які проживають компактно, запропонувати їм якусь чи медичну допомогу, ті самі вакцинацію провести за потреби, оглянути діток, ну що ми щось зробили. А так повністю приймаємо, працюємо з цими переселенцями, які звертаються на прийом до нашого закладу, виписуємо їм і електронні рецепти, і надаємо допомогу при потребі. Угу. А ще має потенціал Новоархангельськ для того, аби приймати у себе людей, якщо вони вирішать, що хотіли би зупинитися на Кіровоградщині? Це приватні сектори зазвичай, чи є якась, скажімо, там база даних? Це приватні сектори. Більшість, ну, ще такий у нас є один збережений, один із кращих таборів відпочинку дитячих, які збереглися на Кіровоградщині. Це в нас ще один такий є об'єкт. Ну, Славе, про інфраструктуру цікаво довідатися, як вона працює зараз. Ви вже трошки сказали про лікарню, про те, що надаєте допомогу у повному обсязі, але дитячі садочки, школи, перевезення громадян, якщо це потрібно. Ясна річ, зараз проблеми з пальним, але тим не менш, чи налагоджені усі комунальні служби? Так, ну, садочки в нас на даний час не працюють. Працюють деякі садочки по району, невеличкі там такі сільські садочки, ці працюють. В самому Новоархангельську в Торговиці не працюють із тих причин, що приймають переселенців. Угу. І школи, як і в більшості регіонів, працюють дистанційно. Наклалось в нас і ковіди, і війна, все. Так що продовжують працювати дистанційно. За рахунок перевізники наші працюють в повному об'ємі. Відновили рейси і до Кропивницького, і на Київ відновилися рейси. Місцеві також працюють, може не кожний день, але людей доставляють за потреби. Потихеньку починаємо працювати в звичному режимі. Слава Богу. Пане Ярославе, про... Так, тепер я торможу. Да. Пане Ярославе, ви сказали, що Новоархангельщина – це аграрний регіон, власне, як і вся Кіровоградщина, але цього року складно було з посівною, в тому числі через пальне. Як справилися з цією задачею, якщо ви маєте такі відомості? Наші фермери, керівники сільхозпідприємств великих розпочали і майже закінчили свої вже польові роботи. Складно було із пальним. Все впиралося в кількість пального. Ну, потихеньку, практично всі площі наші засіяні і ранніми, і досівають уже пізніми зерновими культурами. Так що я думаю, що ми, як все буде добре, будемо з урожаєм на нашій дощі території. Маєте? Природа сприяє? Маєте дощі? Потрохи йдуть дощі. І тепер так, хочу поговорити обов'язково про тему, яку вам найбільше близька, про діяльність медичного закладу, який ви очолюєте. Чи вистачає вам розхідних матеріалів, чи вистачає вам ліків, чи ви співпрацюєте із закладами надання допомоги медичної вищого рівня дистанційно, аби все-таки зайвий раз людям не доводилося їхати, бо повітряні тривоги, не всі автобуси ходять, складно добратися туди і назад. Як налагоджена саме ця робота?
Тому ми закупили, провели тендера на початку року, ще до війни провели тендери, закупили і пальне для свого закладу, і розхідні матеріали, і з початком цієї війни волонтери дуже нам допомогли із розхідними матеріалами, із ліками, які ми почали роздавати між переселенцями, між своїми громадянами, які потребували. Потім пройшли і державні закупівлі, почали поставляти нам ліки, такі як гормони, там щитовидної залози, тіроксини, там при цукровому діабеті ліки, приходу, які ми розповсюджуємо серед населення нашого, які потребують ці ліки. Стараємося тим людям, яким потрібно попасти в Кропивницький на консультацію більш вище до третього рівня, до другого рівня, підгоним так під. Вгадуємо моменти і своїм транспортом доставляємо на консультації дітей. Спілкуємося в телефонному режимі з лікарями. Ну, так як в нас телемедичні консультації, вони не запрацювали на повну силу, так як хотілося. Ну, спілкуємося в телефонному режимі, консультуємося, співпрацюємо всі разом. Не відчуваєте якогось напруження, так? Ситуація контрольована в цьому сенсі? Контрольована, так, да. Контрольована, ситуація контрольована. Думаю, що так і буде далі. Пане Ярославе, ви в селищній раді очолюєте фракцію «Європейська солідарність», а зараз бачу, як одна за одною на сесіях розходяться фракції ОПЗЖ, перестають функціонувати, самоліквідовуються, я би навіть так сказала. Є такі тенденції в вашій раді, по-перше, а по-друге, я чую від політиків вищого ешелону, що вони декларують ідею не критикувати один одного, а навпаки працювати єдиним фронтом. Як в цьому сенсі функціонує політична еліта вашої території? Так, ми також вирішили, що не потрібно зараз в нинішній час бути якийсь там вносити розбрат. Ну, наскільки я знаю, в нас планується сесія селищної ради, і на неї ще раз відповіді. Зараз ми не час для розбрату в партії в селищній раді. Ну, не знаю, на даний час, на 19 число в нас запланована сесія селищної ради, на якій буде прийматися рішення про призупинення діяльності опозиційної партії «За життя». Угу. Це, знаю, ці питання винесені на сесію. А окрім цих питань, що ще депутати мають намір розглядати? Там такі рутинні питання, там про педагогічні питання, зміна статусу наших двох шкіл, переведення їх загальноосвітніх шкіл на ліцеї. Такі зміни. Тобто господарські якісь речі вже дійшли руки й до них? Так, там поправки до бюджету, які прийняті, все ж вноситься. Свої корективи вносить і ситуація нинішня в державі, тому і зміни до бюджету, які там запропонуються. І такі рутинні господарські питання, також їх треба вирішувати, чи війна, чи не війна, їх треба вирішувати. Безумовно. Я вам дуже дякую за спілкування сьогодні. Я сподіваюся, що буде можливість зустрітися і в студії, і будемо знати більше, чим живе Кіровоградщина, завдяки вам, завдяки тим, хто мешкає в тих чи інших регіонах. Нехай швидше ми здобудемо те, чого прагнемо зараз найбільше – перемоги. До зустрічі, кажу я вам, і так само я кажу нашим глядачам, які спостерігали за нашим діалогом, ми і в перспективі маємо намір через можливості різні, які мають різні платформи інтернету, спілкуватися з людьми, які мешкають по всій Кіровоградщині, аби більше знати, чим живе область в різних її куточках.